Загальний бюджет складатиме 15 мільйонів гривень. До списку великих та малих проєктів додалась нова категорія – соціальний проєкт. Зміна була прийнята на затверджена у минулому році. В дію вона вступила з цього року. Соціальний проєкт – це проєкт, який буде спрямований на покращення умов життєдіяльності осіб з обмеженими можливостями. Бюджет такого проєкту може складати не менше як 10% обсягу загального бюджету. Там до 300 тисяч, здається, так у нас? До 300 тисяч вартість такого проєкту може бути. Кількість місць для голосування за проєкти поки що не визначена. Місця для голосування будуть приділені теж. Місця для голосування будуть визначені пізніше. Буде створено розпорядження міського голови. Місця голосування будуть в тих пунктах, де будуть робочі місця нашого ЦНАПу. Якщо ми дивимося на попередній рік, вже не тільки в ЦНАПі голосували. Були розміщені пункти в Корабельному районі і Вінгульському. На консультацію не прийшов жоден з авторів проєктів громадського бюджету на 2020 рік. Було на сайті міської ради оголошення. Було на сайті міської ради оголошення, де йшлося про те, що буде щовівторка та щочетверга проходити консультація. Таке буває, іноді приходять. Ми в минулому році також проводили, було щоп'ятниці. Іноді приходять багато людей, іноді не дуже. Ми все рівно йдемо на зустріч. Ви знаєте, ми зараз на сайті розмістили це оголошення, але тим не менше до нас у відділ в кабінет 552. На п'ятому поверсі приходять без оголошень люди. Вони приходять, ми їх консультуємо навіть перед подачею, коли вони вже повинні здати цей проєкт. Вони приходять, і ми навіть ставимо невеличку позначку. Ми пояснюємо їм, і навіть цей кінцевий результат ми їм допомагаємо. Минулому році в рамках громадського бюджету перемогли 28 проєктів – 19 великих та 9 малих. Два з них ще не реалізували, три знаходяться на стадії реалізації. На консультацію прийшов співавтор одного з минулорічних проєктів Віктор Артем'єв. Вважаю, що громадський бюджет – це дуже добре. Мешкаю в Корабельному районі, є яскравий приклад, коли я допомагав. Є такий у нас дендропарк біля Білої акації. Цей проєкт реалізований, ми дуже задоволені. І далі хочемо долучатися до цієї доброї справи. Світлана Кльосова, Валентина Гурова, телевізійні новини Миколаївщини.